Боротьба триває за одне. Хто буде контролювати призначення суддів антикорупційного суду? Боротьба триває між владою, президентом Порошенком і зовнішнім управлінням в особі Міжнародного валютного фонду. Ми проти того, щоб будь-які суди в Україні контролювали чи влада, чи зовнішнє управління. Суди повинні бути контрольовані законом, Конституцією, українськими громадянами. Тому ми пропонуємо внести зміни до Конституції, надати українським громадянам право прямого вибору суддів, щоб нам не нав'язували ні зовні суддів, ні судді, які будуть контрольовані владою і фактично дискредитовуватимуть саму ідею боротьби з корупцією. Кожен суд в Україні, від районного до Верховного, повинен бути антикорупційним. Коли виявляється 3 роки так званої судової реформи коту під хвіст, тому що реально не створено незалежної судової системи, реально немає відновлення прав українських громадян, люди без блату, без волохатої руки, без мішка грошей не можуть відстояти свої права і добитися справедливості. Тепер нам вішають чергову лапшу на вуха, розказують про новий суд, який нарешті відновить справедливість. А куди діватися селянам із своїми земельними питаннями, майновими питаннями? А куди діватися робітникам? А куди діватися всім іншим громадянам? Тобто їм корупційні суди і якийсь окремий антикорупційний, керований чи владою, чи зовні. Це обман людей. Тому суд повинен бути виключно керований Конституцією, законом, українськими громадянами через прямі вибори. Надати право українцям обирати суддів. А сьогодні весь парламент фактично є заручником боротьби за право призначати суддів, а отже контролювати цей суд. З одного боку влада, з іншого боку зовнішнє управління. Погодитись на міжнародних експертів, це фактично Україна визнає, що відмовляється від суверенітету. А влада перебуває під зовнішнім управлінням. Погодитись на те, щоб контроль за впливом суддів був за владою, це означає, що ніякої боротьби з корупцією як не було, так і не буде. А буде черговий обман українців і їхній пограбунок. Тому вихід один. Замість зовнішнього управління, замість контролю за судами від влади, надати українцям право обирати суддів на прямих виборах, як вони обирають президентів, депутатів, так само суддів і прокурорів. А всіх до одного нинішніх суддів і прокурорів звільнити. Оце єдина справжня судова реформа. І ключове для подолання корупції – це подолання бідності. Неможливо подолати корупцію в бідній, нищій країні, яка побирається по всьому світі. Я перепрошую, не по сьогоднішній темі запитання, щодо вашого законопроекту про посилення відповідальності за кермування в нетверезому стані. Скажіть, будь ласка, наскільки це нагальне питання і як швидко його можуть розглянути тут? Сьогодні фактично не оголошена війна на наших дорогах. Минулого року більше 3 тисяч українців загинули на дорогах. Половина з них по вині п'яних водіїв. Коли зальє очі, сідає за кермо, то це вбивця. Це вбивця, тому що він точно знає, що він вчиняє навмисний злочин. Ми пропонуємо абсолютно драконівську відповідальність, якщо ловлять п'яну за кермом. Якщо п'яний за кермом вчинив ДТП із жертвами, 10 років тюрми на все життя позбавлення прав. Якщо повторно сів за кермо, коли вже тебе позбали прав, 5 років тюрми. Кожен, хто сідає за кермо в стані алкогольного, наркотичного чи будь-якого іншого сп'яніння, повинен розуміти, що це дорога в один кінець – тюрму. Тому що інакше це жертви, це сльози, це гори сімей і тисячі загиблих. Я хочу припинити цю війну проти українців на дорогах. І друга складова – це масштабний ремонт доріг. Не ямковий ремонт, на якому крадуть гроші, а масштабний ремонт. Тому що головні причини високої аварійності і високої смертності – це неякісні дороги, п'яні за кермом. Ми пропонуємо зупинити цю війну проти українців, запровадивши абсолютно драконівську відповідальність. Усі наші сусідні країни, от недавно Молдова, якщо п'яного зловили за кермом, відправляють на морг на роботи примусові, щоб бачили результати свого п'янства. Треба надзвичайно жорстко діяти, тому що це питання йдеться про життя людей, порятунок людей, які стають невинними жертвами цих п'яних водіїв. Я сподіваюся, що у парламенту вистачить і відповідальності, і мужності, якнайшвидше прийняти цей закон. Це врятує життя, коли п'яниця чи під дур'ю знатиме, що сів за кермо п'яний, значить на 10 років тюрму, 10 разів подумає, сідати йому чи не сідати. І це означає, що ми врятуємо життя тисяч і тисяч українців.
Олег Валерійович, Андрій Парубій нині засідає з головами парламентських фракцій щодо законопроекту про антикорупційний суд. Чи були представники радикальної фракції запрошені? Мене запрошували, але я не бачу потреби брати участь у цій дискусії. Наша позиція однозначна. Ні антикорупційний, ні будь-який інший суд в Україні не може бути контрольований ні владою, ні тим більше так званими міжнародними експертами, які дають 3 копійки нам кредиту, який ще вертати треба буде, а натомість нав'язують, кого куди обирати в Україні. Формування судів за участю міжнародних експертів – це фактично визнання втрати Україною суверенітету. Формування судів за участю влади – це фактично контроль влади за судовою системою і, як наслідок, відсутність справедливості і правди. Тому вихід із цієї колізії, вони між собою змагаються. Хто контролюватиме суди – чи влада, чи Міжнародний валютний фонд. А для нас і те погано, тому що ні влада, ні тим більше Міжнародний валютний фонд не повинні контролювати суди, бо інакше там не буде правди, і це не буде незалежна судова система. І тому ми пропонуємо єдино правильний вихід – віддати українським громадянам право формування судів на прямих виборах суддів. Дякуємо. Дякую.